сняли флаги, они снимают ограниченное число, наверное, за полгода. Шумку пусто, та я до цього звик. Не з тих, хто з усіми в систему вик. У них свої плани і свої цілі, а нам більші ціни і продукти цілі. Мілі оратори та погана влада, так як карма пустого кармана. Шана тому, хто не йде на поводу, відстоювати правду, шанс на свободу. Диктують воду, як у трудах, як нації, та не підходить спробує нації. Наступної станції може не бути, то кине візьмемо вогу свої руки. Слава Україні, героям слава, на боці чесних лишається правда. Слава Україні,